Привіт! Гарні диски завжди прикрашають автомобіль. Мені вдалося купити цікаві диски за низькою ціною, але вигляд у них був, скажімо так, на 2 з мінусом. Фарба почала лущитися, алюміній іржавіє, ну і, звичайно, присутня бордюрна хвороба. У цьому відео я тобі покажу, як прибрати всі ці недоліки і пофарбувати диск своїми руками. Що знадобиться з інструментів? Звичайно, шурупокрут. Насадку можна було взяти більш жорстку. Наждачка 600 і 400. І, звичайно, диск під неї. Шліфувальна губка. Вона м'яка, але тримає форму, через що працювати нею досить зручно. Канцелярський ніж. І, звичайно, захист для очей, тому що летіти буде досить багато чого. Перше, з чого я почав, це канцелярським ножем прибрати всю фарбу, яка повздувалася. Під нею знаходиться алюміній, який почав іржавіти. Тонким лезом досить зручно піддівати фарбу на будь-яких поверхнях. За допомогою шурупокрута і спеціальної жорсткої насадки прибираю залишки фарби, які залишилися на диску. Як я вже казав, саму насадку можна легко брати сталево. З однієї сторони вона жорстка, а з іншої сторони вона ніяк не пошкодить алюмінієвий диск. Задача на цьому етапі максимально очистити диск від фарби, яка починає лущитися. Тому що після фарбування диску цю фарбу буде дуже помітно. На наступному кроці прибираємо залишки бордюрної хвороби. Якщо пошкодження невелике, як на моєму диску, то 400 наждачка і шурупокрут допоможуть в цьому. Головне не перестаратися і не зняти зайвого, так щоб диск виглядав як єдине ціле, без напливів і переходів. Також через корозію алюмінію в деяких місцях в мене були великі напливи. Їх я так само прибирав за допомогою шурупокруту і 400 наждачки. Ну і на останньому етапі підготовки зовнішньої частини дисків до фарбування я використовував шліфувальні губки. Ними зручно замотовувати поверхню, а також прибирати залишки фарби, які лишилися, навіть у важкодоступних місцях. Із зовнішньою частиною диску я закінчив, а тому переходжу до внутрішньої частини. Так само канцелярським ножем я прибрав всі залишки фарби. Ну а далі, так само за допомогою шурупокруту, прибрав вже більшу частину фарби, яка почала лущитися. Після того, як я підготував і помив диски, я побачив, що в мене на них є кілька кратерів. Вони були невеликі, приблизно 3 на 3 мм розміром, але їх було досить помітно. Їхати за шпаклівкою це довго і дорого, тому для себе я обрав варіант із суперклеєм. Це просто і це надійно. Якщо все зробити вірно, він буде триматися так само, як і шпаклівка. Все, що потрібно, це вичистити поверхню і знежирити її. Далі ми капаємо суперклей і чимось тоненьким, наприклад, голкою, розносимо його по поверхні, так, щоб він мінімально виступав за наш кратер. Щоб не чекати, доки висохне суперклей, я використовую затверджувач для нього. 2-3 секунди і суперклей повністю застиг, і можна робити з ним все, що завгодно. Наприклад, я почав сточувати верхню частину суперклею для того, щоб суперклей був на одному рівні з поверхнею диску. Ну а для того, щоб зробити перехід максимально гладким, я використовував 600 наждачку. Після цього ми будемо мати ідеально гладку поверхню, яку можна спокійно фарбувати. До речі, після фарбування я намагався знайти цю частину диску, але так і не знайшов. І триматися воно буде добре, як я вже і казав. Ну і нарешті фарбування. Перший шар ґрунту – це спеціальний кислотний ґрунт, який застосовується для алюмінію. Для кращої адгезії ним потрібно вкрити весь алюміній, який ми зачистили. Те саме роблю і ззовні. Головне, щоб ним був вкритий весь зачищений алюміній. На світлому кузові краще за всього виглядають світлі диски.
Так як в мене авто білого кольору, я вирішив фарбувати і диски в білий. А тому наступний шар ґрунту білого кольору. По-перше, захист буде краще, по-друге, доведеться витрачати менше білої фарби. Диски вкриті 2 шарами ґрунту, диски пофарбовані у колір кузову. Я навіть наніс невеличкий малюнок червоного кольору. Тому далі все, що залишається, це нанести кілька шарів лаку. Він додасть приємного блиску дискам і буде давати захист фарбі. Ну а так як моя резина не має захисту дисків, то вирішив придбати ось такі фліпери для захисту дисків від бордюрної хвороби. Не знаю, наскільки вони ефективні, час покаже. Ну а на питання, чому саме червоний колір, відповім. Я хотів такий ще з дитинства. Ну а 4 диски я зробив приблизно за 5 вечорів. Дякую за перегляд.